Під сотню бойових зіткнень по всій лінії фронту росіяни продовжують атакувати одразу на кількох напрямках. Ворог намагається штурмувати українські позиції неподалік Куп'янська та Лиману. За даними Генштабу, українській армії вдалося відбити там понад 20 атак противника. Складною залишається ситуація і біля Авдіївки. Окупанти не полишають спроб оточити місто, сунуть і з півдня, і з півночі. Тривають запеклі бої і на інших напрямках. Ворожі снаряди систематично лягають по цивільній інфраструктурі та по приватних будинках мирних людей. Більше про ще одну воєнну добу на українському Донбасі в нашому огляді. Деокуповані міста і села Луганщини щодня під російськими обстрілами. Ворог також не полишає спроб штурмувати позиції наших захисників. За даними обласної військової адміністрації, під вогонь ворожої артилерії напередодні потрапили Невське та Білогорівка, а ще Серебрянський ліс. Там окупанти купчаться, як таргани. А це відео з-під Білогорівки. Оператори дронів 81-ї аеромобільної бригади скидають вибухівку на голови окупантів. Важкі бої тривають і на Бахмутському напрямку. Там сили оборони напередодні відбили 11 ворожих атак. Траса відхромова на часі ФІАР. Ворог успіхів там не мав. На Іванівське ворог теж дуже щільно пер, але пройти так і не зміг за тиждень ні на метр. Між Іванівським та Кліщівкою. Там ворог дійсно проходить приблизно десь метрів 500, він за тиждень там пройшов. На Курдюмівці дуже такі сильні бої були. А це кадри прикордонників. Наші воїни на Бахмутському напрямку з протитанкового кулемету накривають ворожу позицію. А так бійці 8-го окремого полку сил спеціальних операцій штурмують опорний пункт противника на Донецькому напрямку. Частина воїнів відволікає ворога вогнем, решта підходить у притул до росіян із тилу. Опорний пункт зачищено, двоє окупантів взято у полон. Ці два танки окупантів нацгвардійці виявили під час аеророзвідки. Перший підбитий, інший прибув евакуйовувати російське залізяче. Мить і він теж отримав порцію української люті. Врешті обидві машини стали некерованими та, проїхавши кількасот метрів, звалилися у річку. Там їх остаточно знищили. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити позиції наших захисників. Саме місто росіяни систематично рівняють із землею. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 20 атак загарбників неподалік Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 9 атак в районах Опитного, Водяного, Первомайського та Невельського Донецької області. На ранок росіяни вдарили балістикою по Слов'янську. Ворожа ракета влучила керамічний цех, він майже весь зруйнований. Постраждали прилеглі багатоповерхівки по вулиці Дарвіна. Вибити вікна, на щастя, без жертв. Тримаємось, ми разом, бережіть себе. А це кадри з гірника. Там напередодні ворог теж бив по житлових будинках. Двоє людей загинуло, ще дев'ятеро отримали травми. Тьоща погибла, бабушка, і син в больницю ж мій. Що сказати? Обстрілів зазнав і Мирноград. Через удар російськими С-300 шестеро людей отримали поранення. Тому ж за шкірку мене витягнувся та кімнату, знаєте, стара вікна. І був второй, ми вже були в другу кімнату, вже вогню на своїй сьогодні. Спочатку було зарево, а потім ми більше нічого не можемо сказати. Без окон, без нічого. Скоєно обстріл двома ракетами, які влучили в міську інфраструктуру. Під час ворожого обстрілу постраждало 7 п'ятиповерхових будинків, дуже багато квартир місцевих мешканців зазнали пошкодження. А на цих кадрах у Турецьку працює підрозділ Нацполіції «Білий Янгол». В основному б'ють кабами, практично цілодобово лунають вибухи. В місті немає води, світло постійно відключають, газу немає. Під час чергової рятувальної місії поліцейські вивезли на безпечну територію 8-річного хлопчика та його маму. Було страшно, тако по вечорам, що там стріляли.
по вечерам, когда темно, да, смотри? Ну да. А у нас же в зале USB плита забита, там вообще темнота. Ну, мечтаю жить в такой тишине, чтоб не стреляли. Поліцейські вкотре закликають жителів прифронтових міст і сіл якнайшвидше виїжджати до безпечніших регіонів. Із вірою у Збройні Сили України Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».